На Прикарпатті ремонтують дороги місцевого значення. Зокрема, в Калузькому та Рожнятівському районах підрядники наводять благоустрій автомагістралі Калуш-Осмолода. Капітального ремонту потребує дорожнє покриття протяжністю понад 150 кілометрів. Цим автошляхом чимало туристів рухається у Карпати. Відтак обласна влада наполягає на високій якості ремонту, адже бездоганно впорядковані автошляхи мають стати візитівкою місцевих громад в реалізації власного економічного потенціалу, зокрема у сфері туризму. Необхідно зшивати країну. І це не тільки дороги державного значення, а це і дороги місцевого значення. Це критично необхідно для безпосередньо громад нашої області, тому що в умовах децентралізації, в умовах відкриття того самого ринку землі, наявність критичної інфраструктури, наявність дорожньої інфраструктури значно підвищує і вартість земельних ресурсів, і покращує робочі місця, тобто воно дає робочі місця. Люди повертаються в громади, люди бачать, що можливо працювати, тобто не потрібно там добиратися годинами по ямах, вони можуть спокійно доїхати до місця призначення. На Івано-Франківщині цього року приділена особлива увага облаштуванню доріг місцевого значення. Загалом 3000 кілометрів місцевих автошляхів потребують максимального поновлення. Дорожню інфраструктуру насамперед лагодять у населених пунктах, які демонструють економічну активність. Ми повинні мати можливість робити ці дороги, але ми із свого боку, як область, теж працюємо над цим питанням. Зокрема, буде винесено на голосування облради 9 числа питання отримання кредиту 300 мільйонів гривень, де до тих коштів, які вже виділені на будівництво робіт, ми ще будемо мати можливість зробити ті дороги, які навіть не були закладені. Дороги місцевого значення впорядковують в рамках загальнодержавної програми «Велике будівництво». Михайло Березень, Михайло Тімаков. Новини на вежі.